Доброго ранку, новини п'ятниці. Далі в ефірі нашого телеканалу. Квитанції з перерахунком за споживання газу отримують мешканці Сумщини у березні. ТОВ «Сумгазбуд» отримав інформацію про перерахунки обсягів спожитого природного газу для клієнтів без лічильників. За інформацією прес-секретарки підприємства Анастасії Шимаріної, платіжки надійдуть у квартиру у березні за графіком. У них відобразяться зміни за період серпня 2018 по січень 2019 року. Нагадаю, перерахунок пов'язаний із ухваленням уряду, яке повернуло стару норму споживання газу 3,29 кубометра для тих, хто не має лічильника. Постанову Кабінету міністрів прийняло 30 січня 2019 року, а почала вона діяти з 8 серпня 2018. З листопада 2018 року ця норма становила 9,8 кубометра. Сьогодні о 13:00 відбудеться чергове засідання у справі Володимира Войтенка. Його з 2016 року прокуратура обвинувачує у незаконному звільненні працівників Департаменту містобудування та земельних відносин Сумської міської ради. У провадженні фігурують 34 потерпілі особи. У разі доведення у суді вини віце-мера йому загрожує штраф у розмірі від 51 до 85 тисяч гривень або позбавлення права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 5 років або виправні роботи на строк до 2 років або до 6 місяців арешту. У Зарічному районному суді Сум слухатимуть справу про перевищення повноважень патрульною поліціянткою. За версією прокуратури, 13 травня 2018 року патрульна поліціянтка, перебуваючи на роботі, застосувала силу до чоловіка, що перебував у нетверезому стані і не чинив опір, і завдавала йому тілесних ушкоджень. Минулого разу, 20 лютого, потерпілий прийшов на засідання на підпитку. Тоді у засіданні оголосили перерву, щоб скласти на чоловіка протокол за перебування на засіданні в нетверезому стані. Після перерви справу продовжили слухати в закритому режимі через клопотання захисника обвинуваченої. У випадку, якщо провину обвинуваченої доведуть, їй може загрожувати від 3 до 8 років позбавлення волі. Три експозиції під одним дахом зібрали в обласному художньому музеї. Приурочили її своєму дню заснування. 1 березня музей імені Онацького виповнюється 99 років. Відкриває постійну виставку експозиція, присвячена художнику Чехову Миколі. Це старший брат письменника Антона Павловича. Це дар Марії Павлівни Чехової, який вона надала 1939 року з сімейного архіву. Документи, які стосуються художника, її старшого брата Миколи Павловича. Вона тоді гадала, що цим документам місце саме в Сумському художньому музеї. Також є тут три експонати гості. З румен привезли 20 картин із тамтешнього краєзнавчого музею. Експонати можна переглянути до кінця березня. Це виставка художніх робіт образотворчих Руменського краєзнавчого музею у Сумах, в обласному центрі, а збірка художня скульптурних робіт Івана Петровича Кавеверідзе, уродженця Руменщини, якраз сьогодні у стінах Руменського краєзнавчого музею. Сумські легкоатлети виграли міжнародну матчову зустріч у складі української команди. Два сумчани наборолися за першість з 11 збірними. Ярослав Демченко здобув дві нагороди на матчовій зустрічі. Він виборов особисте срібло на дистанції 400 метрів та золото у змішанні естафеті 4x200 метрів. Після 400 метрів, яке пройшли 200 метрів перші швидко, тому на 200 метрів вже не було шансів повільно починати. Треба було щось вирішувати. І так як команда України була на момент передачі паличку мені на другому місці. Я продемонстрував все, що зміг, я був другим, але можна було щось зробити. Встановлення особистого рекорду не вийшло, але вийшло показати досить видовищний, але не результативний біг. За крок до п'єдесталу зупинився Ігор Гончаренко у спортивній ходьбі. Цими змаганнями на дистанції 5000 метрів він дебютував на міжнародних стартах. Було складно там в плані психологічного, тому що в нас є судді і за три записки можуть зняти. Я боявся, щоб
не зняли. Ти так зупинився за крок до п'єдесталу. Не дуже шкода? Та шкода. Ну, якраз у спортсмена Туреччини він третє місце зайняв. У мене такий кращий результат, як у нього, що він зайняв третій результат. Можна було поборотися, але перше змагання все ще буде. Сумський панкратіаст візьме участь у міжнародному ММА-турнірі. Кирило Горобець зустрінеться з представником Азербайджану Гасаном Азізовим у ваговій категорії до 71 кілограму. Сумчанин володар титулу «Кращий нокаут» 2018 року. В його активі 7 перемог та одна поразка. Бій відбудеться у Київському палаці спорту у рамках файт-шоу WWFC 2 березня. Початок боїв о 18 годині. Усього поєдинків відбудеться 10. Участь у них візьмуть спортсмени з Франції, Ірландії, Чехії, Білорусі, Азербайджану та України. На цьому з вами прощаюся до 13:30. Тоді підсумуємо першу половину п'ятниці. Бажаю вам гарного та бадьорого ранку.